Україна втратила, так? Півострів Крим. Де-факто. Да. Це потрібно визнати. Да. На вашу думку, чому повернення Криму не стало національною ідеєю в цій країні? Коли я також дивився ваші дослідження, коли ви запитували про Крим, Кримом цікавилися від 4 до 9%. Ну, це було про найбільш пріоритетні задачі. Угу. Тобто воно не входить в пріоритети, це так. Але коли ми питали конкретно, там, чи Крим, чи треба повертати, то люди відповідають, що так, безумовно, але треба. все-таки про повернення Криму як національну ідею, про яку б говорили на каналах всі 5 років без перестанку і так далі, все-таки цього не було, так як про Донбас. Чому, на вашу думку? Ну, на Донбасі стріляють, там не стріляють, давайте не забувати. Якби там не стріляли на Донбасі, то, може, теж якось би заспокоїлися і говорили менше. Там кожен день вбивають людей. Це по-перше. По-друге, ну, знаєте, на жаль, мені здається, що частина людей думає, що ну, от так вони вирішили, от хай вони там і живуть. Так. Що важко повертати тих, хто сам цього не хоче. Ну, є такі думки. Але там є ті самі кримські татари, в яких зараз, ну, просто глобальні проблеми. Безумовно, безумовно. І вони достатньо велика частина цього суспільства, яке проживає на Кримському півострові, і вони зараз знаходяться не в найкращому стані. Що Україна для них могла би зробити і не зробила? Я хочу сказати, що і не в кращому стані там знаходиться бізнес. От, дрібний бізнес, який раніше там щось заробляв, тому що Крим зараз інтенсивно перетворюється в таку військову базу. Не стільки базу відпочинку, скільки військову базу. А військова база там взагалі бізнес ні до чого. От, але, ну, може тому, що взагалі мало про Крим і мало про Крим розповідають. От про Донбас ми кожен день чуємо. Кожен день і постійно протягом цілого дня в різних інформаційних програмах і фільми знімають. А які фільми про Крим знімають? От про Донбас зняли фільм. Я правильно вас зрозумію, тому що питання Криму і питання Донбасу, вони трохи розмежувалися, і Крим для українського суспільства став далеким саме через те, що він не є присутнім в інформаційному просторі. Ну, по-перше, не є в інформаційному просторі. По-друге, там немає війни, там не вбивають. На Донбасі кожен день вбивають, і там війна. От, і, ну, і давайте скажемо чесно, що і наші, скажімо, в будь-яких переговорах постійно починається з Донбасу, а до Криму майже не доходить. Тому що там спокійно, тому що там знов-таки не стріляють. Думаю, що так. Сталося, то сталося. Ну, так. Да. Якось так. Якось так. Питання кримсько-татарської національної автономії, так? Час від часу до неї повертаються. Кримські татари, вони завжди на цьому наголошують. Існує дискусія. Ну, ви знаєте, ми поставили питання в нашому останньому опитуванні. Більшість українського населення за. Раніше було проти, зараз за. Однак зараз в політикумі існує дискусія. Одні говорять, так, потрібно давати, а якщо знаходяться ті, які кажуть, що потрібно давати, то після того, як повернеться Крим, що зараз це не на часі. Ваша думка? Зараз це було б символічно, скоріше. Скоріше символічно. Може символічно, це можна було б, але я не думаю, що воно якийсь вплив матиме. Але може, будемо говорити чесно, може мати навіть негативний вплив на тих, хто там живе. Я маю на увазі, звичайно, не кримських татар, а людей, що їх будуть лякати. Їх будуть лякати, що заставлять там, наприклад, весь Кримський півостров вивчати мову кримських татар, от, ходити в школи кримських татар, що будуть знищувати там російську культуру і все таке інше. Ну, можливо, навіть не варто.